Всім привіт! Ми знаходимося в RJS. Саме сюди привозять туристів Coral Travel, і тут можна взяти на прокат спорядження. Цей центр може забезпечити 600 комплектів, але, звісно, туристів одночасно не привозять, шатли їздять періодично, кожне приблизно півгодини. Тут ми можемо побачити ціни. Лижі, ботинки, палки, 100 турецьких лір. Доволі непогані ціни, оскільки при готелях, навіть там, де є прокати, їх дуже мало, ціни вищі. І можна взяти інструктора. Тут є російськомовні представники, тому без проблем у туристів змови. Ми знаходимося в ресторані готелю RJS iSkite. В цьому ресторані можна зайти і поїсти. Не на виніс, а саме в ресторані. Оскільки ресторан знаходиться при готелі, не порушують карантинних правил. Ціни в ресторані при готелі iSkite. Куриця на грілі 40 лір, гамбургер, говядина, кола теж 40 лір, картошка фрі 20 лір, стейк, говядина 75 лір. Ось такий приблизно цінник на курорті.